Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти не полишають спроб атакувати позиції наших захисників в районах Роботиного та Вербового Запорізької області. Зокрема, минулої доби наші військові відбили 7 спроб ворога просунутися. Про це повідомили в Генштабі. Бригади, які боронять запорізький напрямок, відвідав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. За його словами, окупанти продовжують тут атакувати за допомогою безпілотників, артилерії та мінометів. І наголосив на важливості використання силами оборони України ударних безпілотних систем та сучасних РЕБів. Окрім цього, він повідомив, що на запорізькому напрямку вдалося розпочати ротацію. 1212 ударів завдали окупанти по території області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Унаслідок обстрілів Новоолександрівської громади загинув 45-річний чоловік, а також 76-річна жителька села Долинка. Ще троє жителів Гуляйполя дістали поранень. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Першу 1000 FPV-дронів придбали для військових в рамках запорізького мільярда, який обласна влада спрямує на допомогу захисникам. Як розповів начальник ОВА Іван Федоров, їх передадуть саме на запорізький напрямок. Втім, за його словами, таких пташок вистачить військовим лише на тиждень, тому нині закуповують наступну партію. Намагався отруїти командування ЗСУ на Запоріжжі. СБУ затримала діючого військовослужбовця, якого підозрюють у співпраці з ФСБ. За даними відомства, батьки військового залишилися на окупованій Луганщині. То, щоб завербувати чоловіка, росіяни викрали їх та катували. Він мав додати отруту у воду душових, якими користувався командний склад ЗСУ. Йому загрожує довічне ув'язнення. Голосування під прицілом. На тимчасово окупованих територіях області тривають псевдовибори президента РФ, через що посилився тиск на місцевих жителів, зокрема на території Приморської громади. Там, за словами голови міської військової адміністрації Світлани Македонської, військові РФ перевіряють документи і автівки цивільних. Готові розмістити 21 людину. У Запоріжжі відкрився перший транзитний шелтер для людей з інвалідністю та представників маломобільних груп населення. За словами його співзасновника Даніла Пічікіна, волонтери самостійно евакуюватимуть людей з прифронтових громад та розміщуватимуть у шелтері, доки не знайдуть їм постійне місце проживання. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтеся на соцмережі Суспільного.